Бойовики знову обстріляли житлові квартали Мар'їнки. У четвер російські найманці півгодини обробляли місто із мінометів. Одна міна потрапила у двір приватного будинку. 50-річна господиня отримала осколкове поранення стегна. Її вже прооперували у Курахівській лікарні. Медики оцінюють стан жінки як задовільний. Докази злочину зафіксувала спостережна група української сторони СЦКК. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт».